Руслан Стефанчук візьме участь у форумі з нагоди Міжнародного дня пам'яті Голокосту. Пряму трансляцію ви зможете побачити наживо на телеканалі «Рада», то залишайте за. Рішення Державного департаменту Сполучених Штатів про від'їзд членів родин співробітників американського посольства у Києві передчасне. Таке заявили у Міністерстві закордонних справ України. Мовляв, наразі кардинальних змін у безпековій ситуації упродовж останнього часу не відбулося. Загроза нових хвиль російської агресії залишається сталою від 2014 року. А накопичення російських військ біля державного кордону почалося ще у квітні минулого року. Попри все, американське посольство працюватиме у звичному режимі. Рішення Держдепу США не означає, що всі співробітники американського посольства зараз виїдуть з України. Посольство буде продовжувати повноцінно функціонувати. Члени Депмісії отримали можливість поїхати, якщо вони мають таке бажання. Проте їхній від'їзд зовсім не є обов'язковим. Ну, це стандартна процедура, а не тривожний сигнал. Тривожний сигнал наближення нападу Росії. Так відреагували в Офісі президента України на дозвіл виїзду працівникам американського посольства. Там припускають, що заява Держдепартаменту логічна, адже якби вони цього не зробили, то зіткнулися би із критикою всередині країни. При цьому радник голови Офісу президента Михайло Подоляк повідомив журналістам, що рішення про евакуацію може бути переглянуте вже в лютому. Зазначу, Держдеп дозволив частині співробітників посольства США в Києві разом із сім'ями виїхати з України, посилаючись на те, що, цитую, умови безпеки, особливо вздовж кордонів України, в окупованому Росією Криму і на сході України, контрольованому Росією, не передбачувані і можуть погіршитися без попередження. Ну, вітаємо у нашій студії Георгія Мазурашу, народного депутата України від фракції «Слуга народу». Доброго дня вам. Дякуємо, що завітали до нас у студію. І, власне, от яка ваша позиція? Чи варто проводити евакуацію? Бо не лише, бачите, представники американського посольства про це заявили. Чи це передчасна така панічна дія і варто відмовитися від неї? Ну, я думаю, що це, напевно, передчасні якісь там їхні такі дії, але це ж їхнє рішення. Тобто люди перебувають в країні, яка перебуває, на жаль, в стані війни неоголошеної. І те, як вони сприймають ті ризики, які у нас існують з 2014 року, це їхні, да, їхні емоції, їхні там рішення, їхня справа. Ну, для мене це, я згідно, що певний сигнал, що вони намагаються, можливо, синхронізувати риторику там останнього періоду з якимись діями на підтвердження ніби того, що справді там дуже великий ризик зараз, не дай Боже, там повномасштабної війни. Хоча я особисто вважаю, що якщо цей ризик, скажімо так, сприймати як реалістичний, то це треба, напевно, погоджуватися з тим, що там, знаю, лідери великих країн світових там просто, вибачте, з глузду з'їхали. Да? Тобто це не допускаю на таких думок, що можуть ці великі країни піти на, можливо, там, не знаю, на те, щоб всю планету там припинити життя на планеті Земля. Да? Тому що, якщо, не дай Боже, почалися б там якісь активні військові дії тут, то це може бути і стартом якоїсь там Третьої світової війни, і це може знищити планету в цілому. Тому я думаю, що попри всі там їхні там геополітичні завдання, там те, що вони вирішують, я думаю, що до цих крайнощів не дійде. Можемо доєднати до нашої розмови Віру Константинову, експерт з міжнародних відносин, поруч із нашими колегами в Верховній Раді. Пані Віро, я вас вітаю. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я от подивився, зокрема, на заяву від Великої Британії. В оригіналі там нема слова «евакуація», там є слово «drawdown», що означає фактично тимчасове скорочення персоналу і тим паче другорядного. От тут зрозуміло, з Великої Британії вони так само робили в часи, коли в Україні були перші хвилі коронавірусу, і пов'язують цю ситуацію також, ймовірно, з черговою хвилою. А от американці, як пояснюють це?
Ви знаєте, в першу чергу інтересами американських громадян. Тому, мені здається, дійсно передчасно, можливо, з точки зору української і внутрішньополітичної ситуації. Водночас, з точки зору управління і збереження життя своїх співробітників у випадку непередбаченого розвитку подій. Мені здається, це абсолютно логічний крок. Водночас, пані Віро, ставимо нашу розмову, вибачте, на паузу. Прямо зараз ми можемо послухати Руслана Стефанчука на форумі «Нагод» з Міжнародного дня пам'яті Голодомору. Тож, будь ласка, Голокост. All its forms, empowering Jewish communities and strengthening Jewish life all across the continent. We represent at the highest levels of politics and diplomacy. Europe without Jews would not be Europe. We must ensure that Jews feel at home in Europe and are there proud of being European citizens. We do know that you... І так, шановні глядачі, прямо зараз ви можете в нашому полі вікні побачити Руслана Стефанчука, який бере участь у форумі з нагоди Міжнародного дня пам'яті Голокосту. Як щойно він візьме слово, ми одразу доєднаємося і послухаємо, що він говорить. А поки повертаємося до нашої розмови. Віра Костянтинова, вибачте, я вас перебив. Ви знаєте, в першу чергу, дійсно, можливо, це створює додатковий фактор інформаційного впливу, який росіяни можуть використати проти України. Водночас, якраз от з точки зору збереження життів або з точки зору захисту своїх громадян, мені здається, рішення може мати силу. Тому я би не робила якихось там прям поганих прогнозів. Водночас ситуацію треба розглядати з точки зору подальшої її розвитку. В першу чергу в контексті безпекових викликів. І пані тут... Віро. Так. В контексті безпекових викликів, тому що вже в суботу Держдепартамент неодноразово, різні представники департаменту на різних рівнях коментували взагалі цю історію нібито з евакуацією, зазначивши, що це лише пропрацювання шляхів в екстреній ситуації. І це лише порада не для послів, не дипломатів, консультантів, а лише для їх родичів, найближче око. Тобто все сьогодні працює в штатному режимі. Ми говоримо дуже багато про те, що не треба розганяти оцю паніку, зраду і таке інше. Навіщо тоді ЗМІ світові, в тому числі, розганяють цю самозраду? У мене таке питання побутове абсолютно. Ви знаєте, побутова відповідь, тому що фактично з точки зору медіаспільноти дійсно є от проблема російської агресії проти України, вона постійно на шпальтах ключових медіа в Європі і в Сполучених Штатах Америки. І звісно, мені здається, навіть ситуація з Афганістаном, вона трохи завдала от іміджової шкоди. Тому з точки зору планування екстрених дій, там врахування всіх... Але я нагадаю, що ситуація в Афганістані, вона до останнього перебували в Кабулі, дипмісії, і буквально там за 3 дні почалася евакуація до того, як таліби увійшли в місто. Тут стосовно цієї історії з евакуацією, дуже цікаво Резніков Олексій дав інтерв'ю, значить, зазначивши, що національний спротив – це пріоритет, да, для всіх громадян України. Тому що, знаєте, з одного боку можуть українці послухати нашу з вами розмову і думають, так, американці евакуюються, канадійці евакуюються, хтось там евакуюється, а ми ж, українці, лишаємося тут. Рух опору, перша територіальна оборона, друга система підготовки громадян. Третє. В цьому контексті ми можемо констатувати, от ви, як експерт з питань безпеки, що у нас на цих 3 напрямках, все ж таки, що стосується безпеки громадян, які залишаються в Україні, все норми, все за планом. Ви знаєте, я виходжу з позиції того, що захист суверенітету, територіальної цілісності – це наш конституційний обов'язок кожного громадяна на своїх фронтах. І дійсно, я ознайомилася з... От сьогодні буквально була опублікована ця стаття на «Українській правді». Важливо розуміти, що Україна за 8 років ведення супротиву, тобто Україна вже має деякий досвід супротиву російської агресії, в тому числі в інформаційній сфері. Водночас, з точки зору там планування у випадку непередбачуваних або екстраординарних подій, громадяни України мають бути свідомі, що робити у випадку. Тому що от якщо брати до уваги ситуацію на тимчасово окупованих територіях або прилеглих територіях, які до тимчасово окупованих, там громадяни мають ці тривожні валізки, вони знають, що робити у випадку там початку обстрілів. Саме головне, саме суспільство є тою компонентою стабільності і національної резистенції до загроз зовнішніх. Ми не говоримо там виключно
про Російську Федерацію, тому що ми розуміємо, що і білоруський кордон у нас є питання. І мені здається, правильна позиція якраз зберігати спокій, дійсно, тверезо оцінювати ситуацію, не розганяти паніку і водночас поставити собі ключове питання. Що я як громадян, от знаєте, як запитаю, що ти можеш зробити для своєї держави. Що кожен громадянин має і може зробити для оборони України у випадку непередбачуваного розвитку подій. І ви знаєте, навіть з точки зору психологічної підготовки, от психологічна людина свідома, що вона буде робити, якщо щось. І тут я абсолютно вітаю, що ми почали думати більше про комплексні речі. Тобто національний супротив – це комплексний підхід. І коли вже справа стосується громадян, які там мають бажання добровільно там бути частиною сил територіальної оборони, мають бажання там прислужитися Збройним силам України у різних інших секторах, це є свідоме, мабуть, доросле ставлення до ситуації, яка є у нас з Російською Федерацією, яка, на жаль, на превеликий жаль, буде ще спостерігатися на один десяток років. Пані Віра, а от, власне, обговорюючи це питання нагнітання, да, ситуація навколо евакуації, виїзду працівників тих чи інших посольств, зокрема, таку паніку розганяли Сполучені Штати, Великобританія, от Німеччина про це заявляла. А от ми бачимо абсолютно протилежну позицію Європейського Союзу. Жозеп Борель наголосив на тому, що не бачить причин для евакуації своїх людей з України і хоче пояснень почути від Сполучених Штатів. Чому така разюча інша зовсім позиція? Кожен уряд буде приймати рішення по ситуації, виходячи з тої інформації, яка у нього є. Тому, звісно, що поки що Європейський Союз, дійсно, я сьогодні теж бачила цю заяву, і вона мене трошки заспокоїла відверто. Але, з іншого боку, ситуація, яка є, тобто, дійсно, я погоджуюся, з 14-го року ситуація з точки зору безпеки, навіть з квітня 2021 року, вона загрозлива. Але зараз я бачу максимальні дипломатичні зусилля для того, щоб убезпечити Україну і європейський світ, цивілізований світ, від подальшого розгортання російської агресії. І зараз акцент саме на дипломатичних зусиллях. Водночас підкреслюю, готуватися треба до найгіршого. Завжди до найгіршого для розраховувати на краще. До речі, в цій частині Наталі повідомили Міжнародного валютного фонду, це здебільшого Сполучені Штати, офіс в Вашингтоні. Ви чули про те, що вони підвищують ставку за кредитами на 10%, що погіршиться на економіках, які розвиваються, в тому числі на Україні. Але в той же час сьогодні прийшло повідомлення з Європейського Союзу. Урсула фон дер Ляйн повідомила про 1,2 мільярда кредитів для України. Тобто, по великому рахунку, на напрямку фінансової підтримки Європа теж намагається, економічною. Європа теж намагається робити більше в даному випадку, можливо, помиляюся, аніж Сполучені Штати. От прокоментуйте. Я вам скажу, що це знов таки, якщо подивитися на рівнях, да, от європейські партнери там говорять про економічну безпеку, тобто намагання підтримати Україну, якщо от в процесі там відбиття російської агресії підтримати її економічною допомогою. Колеги там з Сполучених Штатів, з Канади говорять про безпекову допомогу. Тим паче, от партнери, американські партнери, прибула перша партія безпекової допомоги. Канадські партнери говорять про те, що виділили там 200 мільйонів теж на безпекові, на розбудову обороноздатності України. Тобто, я би сказала, що це такий мікс підтримки і економічної, так, і безпекової, і консультативно-дорадчої, і фінансової в тому числі. Так, ну і декілька тисяч американських військовослужбовців кораблі, авіацію можуть розмістити у Східній Європі. Таку можливість розглядає президент Сполучених Штатів Джо Байден, повідомляє New York Times, посилаючись на свої джерела в адміністрації президента. Відомо, що високопоставлені представники Пентагону вже представили Байдену кілька варіантів дій, включаючи відрядження майже 5 тисяч військовослужбовців до країн Східної Європи, якщо ситуація, звісно, погіршиться. Питання уточнює, жоден із розглянутих варіантів не передбачає розгортання додаткових американських військ на території самої України. Натомість голова Верховної Ради Руслан Стефанчук подякував міжнародних партнерів та всім країнам, хто допомагає зброєю і технікою для України. Все необхідне для, скажімо так, для будь-якого варіанту сценарію в Україні є. Водночас ми високо цінуємо ту допомогу, яка здійснюється нашими партнерами зарубіжними, тому що питання навіть не в переданні тієї зброї. Тому що ви розумієте, що передання зброї для України – це акт підтримки України і українського народу. Це в першу чергу треба читати так. І тому я дуже вдячний всім країнам, всім нашим партнерам, які таким чином солідаризуються з Україною.
Ну, просте запитання от в контексті підтримки, знову ж таки, одні країни відряджають свої винищувачі, скажімо так, боронити кордони східні свої натівські, а інші там в Чорноморські, значить, акваторію кораблі відправляють. А є конкретна адресна допомога Україні, зокрема те, про що ви зараз говорили. В той же час Російська Федерація, м'яко кажучи, дратується цим всім, і от Грушко, заступник Лаврова, зазначив, що будь-які такі кроки ми сприймаємо як акт агресії відносно Російської Федерації. Тобто, знаєте, тут, як то кажуть, що першочергова курка чи яйце, вибачте за порівняння, але це ж реакція на дії Російської Федерації, зокрема 2014 року. Ви знаєте, вони намагаються продати цю, якби, вибачте за недипломатичний сленг, продати цю історію, що їхні кроки – це якби відповідь на те, що робить Захід. Водночас вони не хочуть і з точки зору їхньої геополітики не можуть визнати, що Україна – суверенна держава, що Україна може і буде обирати собі партнерів, собі друзів, і буде приймати саме ту допомогу, яка в інтересах українських громадян і українського суспільства. Водночас, ви знаєте, навіть кілька таких заяв пролунало з того боку, з боку Російської Федерації, які дуже непокоїть експертне співтовариство в Україні. В першу чергу, якщо от ситуація не стабілізується на кордонах і Російська Федерація не відведе війська, або не зменшить їхню кількість. Ми ж всі розуміємо, що в лютому місяці стартують спільні навчання Росії і Білорусі. І це теж, вони закінчаться на річницю 20 лютого, на річницю окупації Криму. Тому це тривожний фактор того, що європейські партнери, Європейський Союз, наші американські, канадські партнери намагаються попередити негативний сценарій. От я абсолютно солідарна з позицією пана спікера щодо того, що це акт підтримки. І якраз ця підтримка дуже дратує Російську Федерацію. Яка може бути реакція Російської Федерації? Адже Росія говорить про те, що у випадку розміщення додаткових військових сил в східній частині Європи, реакція буде, ну, адекватні міри реагування. От наскільки, знаєте, вони можуть бути, що розуміється під цим в лапках, да, адекватні міри? І наскільки далеко Європа, от наскільки ближче до України може розмістити ці війська? Це, ну, Польща, це, скоріш за все, Польща, це колеги, мабуть, з Румунії, з Болгарії. Тобто, безпосередньо, ви знаєте, навіть Російська Федерація і нашим партнерам з Румунії і Болгарії так зробила кілька зауважень стосовно того, чому це військові НАТО у них на кордонах. Важливо розуміти для нас, в першу чергу, дійсно Україна – суверенна держава, і захищати Україну, у випадку чого, будуть українські громадяни. А з іншого боку, для України дуже цінна оця підтримка, яку ми отримуємо із Брюсселю, і з інших столиць Європейського Союзу і НАТО. Тому що ми зараз проходимо, ну, мені здається, такий історичний період і стрес-тест. Тому що коли Україна буде здатна боронити свої власні кордони, як кордони НАТО, от тоді ми можемо конкретно ставити питання, коли Україна отримає реальну перспективу членства. Так, дякуємо. До пана Мазурашу тоді запитання стосовно, хто кого буде боронити. Просто тут є досить така цікава реакція, зокрема від лідерів в Німеччині, від лідерів ХСС, ХДС, це партії тамтешні і провладні в тому числі. Реакція, наприклад, від тієї ж саме Болгарії, міністр Стефан Яніс буквально напередодні заявив, що він проти розширення НАТО на схід, не треба збільшувати контингент, з Росією треба домовлятися. Оця риторика, з одного боку, нібито нам і допомагають, а з іншого боку, намагаються все ж таки якось лояльно згладжувати кути взаємовідносинах Євросоюзу і Російської Федерації. І це зрозуміло. Що більше впливове на Російську Федерацію в даній ситуації, як вважаєте? Попри те, що ми стежимо паралельно за подіями на форумі з нагоди Дня пам'яті Голокосту, і, до речі, в контексті хотілося б сказати, є традиційне таке, да, словосполучення «ніколи знову». Головне, щоб ніколи знову таке не повторювалося. Спробую пояснити позицію з приводу того, що обговорювалося в останні хвилини в ефірі. Ми говорили про, йшлося про національний спротив, про територіальну оборону. І хочу сказати, що важливо, звісно, щоб ми як країна показали, що в разі, не дай Боже, ескалації і повномасштабної війни, ми зможемо мати величезну армію тих, які зі зброєю в руках зможуть захистити нашу вітчизну.
Проте дуже важливо, на моє переконання, і як громадянина, і як парламентаря, щоб ми були реалістами в цій історії, і щоб ми не переходили туди, де ми з благими намірами досягаємо зворотних цілей. Про що я маю на увазі? Пам'ятаєте, коли в 2014 році були там хвилі мобілізації, і не секрет, що багато наших співгромадян різного віку, особливо молоді, там десь хтось виїжджав за кордон, хтось жив не за своєю адресою офіційно, для того, щоб не бути мобілізованим. Тому що вони боялися бути залученими там і брати участь у військових діях. З різних причин вони там не бачили себе там. Тобто я вважаю, що дуже важливо, щоб ми були реалістами і розраховували в першу чергу на тих, які готові і фізично, тобто за станом здоров'я, і морально зі зброєю в руках захищати Україну. І я, до речі, теж як народний депутат зараз працюю над законодавчою ініціативою, яка спрямована якраз на більш реалістичний погляд і рішення в цьому напрямку, і на стимулювання, скажімо, тих, які якраз або уже це роблять, тому що з 2014 року, на жаль, багато наших співгромадян вимушені там ризикувати і здоров'ям, і життям навіть. І багато хто, на жаль, навіть віддало життя за Україну. І тих, які готові, скажімо так, які приходять в військомати, або там приходять, записуються там в офіційні підрозділи, які в разі чого можуть там долучитися до виконання різних завдань. Тобто я переконаний, що нам треба їх стимулювати в першу чергу, а не намагатися якимось чином там затягувати силомисць там когось в там. Пане Георгію, дивіться, от з 1 січня, з початку року, вже діє закон про територіальну оборону, і Юрій Галушкін, командувач силами територіальної оборони, заявив, що стрілецькою зброєю та боєприпасами до. Зараз ми можемо подивитися з вами, який виступ має Руслан Стефанчук, який бере участь у форумі з нагоди Міжнародного дня пам'яті Голокосту. Шановні пані та панове, як ви знаєте, згідно з резолюцією 60/7, пам'ять про Голокост, яка прийнята Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй у 2025 році, 27 січня у світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Український парламент також прийняв низку важливих актів для вшанування цієї річниці, цієї дати. Як ви знаєте, Україна на державному рівні вшановує жертв трагедії з 2012 року. І відповідно до постанови Верховної Ради України про 70-річчя трагедії Бабиного Яру від 2011 року. І окремо ми прийняли закон України про запобігання та протидію антисемітизму в Україні, яким антисемітизм, його прояви в Україні забороняється. І цей законопроект був прийнятий нещодавно, підписаний президентом України, і сьогодні вже є діючою частиною нашого українського законодавства. З часу трагедії Голокосту минуло понад 80 років. Але людство і досі живе з геном страху. Це трагедія загальнолюдського значення. Трагедія, яка для багатьох поколінь є синонімом страждань і людського болю, символом зневаги до людини, її життя і фундаментальних прав. Єдиною запорукою порятунку від повторення та попередження таких жахів є пам'ять. І українці відчувають себе солідарними з мільйонами людей доброї волі у всьому світі, об'єднаних рішучістю убезпечити людство від руйнівних наслідків людиноненависництва, расизму та ксенофобії. Окремо я хотів би, щоб ми з вами зрозуміли один урок. Що все це, що відбулося 80 років тому, стало можливим тільки тому, що люди мовчали. І їхнє мовчання, неважливо, чим було зумовлене, чи страхом, чи егоїзмом, чи байдужістю, але цей урок ми повинні засвоїти добре. І дуже прикро, що він стає актуальним і
сьогодні в сучасній картині світу, в сучасній Україні і за її кордонами. І тому Україна відчуває це як ніколи гостро. І ми засуджуємо будь-які прояви геноциду. Для українського суспільства вивчення і усвідомлення Голокосту, а також належне вшанування пам'яті його жертв має особливе значення. Так само, як особливе значення для нас мають вивчення, усвідомлення рівня руйнувань, завданих українському народу Голодомором, який організував сталінський тоталітарний режим, та вшанування пам'яті його жертв. Голодомор 32-33 років в Україні було визнано геноцидом українського народу відповідним законом. Комеморативні заходи, що проводяться в Україні на знак увічнення непоправних втрат Голокосту, свідчать про відданість нашої держави утвердженню у власному домі міжнаціонального миру, міжконфесійного діалогу та цінностей взаємної поваги і терпимості. 27 січня ми також згадуємо і українців, які, ризикуючи власним життям, рятували євреїв від нацистського терору. Ми пишаємось тим, що понад 2,5 тисячі українців отримали почесні звання праведників народу світу, народів світу від меморіального комплексу катастрофи та героїзму єврейського народу Яд Вашем в Ізраїлі. На алеї праведників світу в Єрусалимі на честь українців висаджено чимало дерев. Україна посідає четверте місце серед держав світу після Польщі, Нідерландів та Франції за кількістю праведників народу світу. Цю світлу пам'ять не спаплюжать ні дезінформація, ні облудні звинувачення, що лунають з боку російського агресора, який нині взяв на озброєння найцинічніші методи пропаганди для виправдання власних загарбницьких дій. Я хочу, щоб ми всі зрозуміли, що український народ – це громадяни України всіх національностей, єдині у своєму прагненні, говорячи словами Конституції, до зміцнення громадянської злагоди на землі України. Ми також підтверджуємо європейську ідентичність українського народу і незворотність європейського та євроатлантичного курсів України. Тому, шановні учасники форуму, дозвольте мені з нагоди Міжнародного дня пам'яті закликати вшанувати пам'ять жертв Голокосту та підтвердити нашу віру в гідність та рівноправ'я всіх членів людської родини. Вічна пам'ять невинно убієнним жертвам Голокосту. Україна пам'ятає. Дякую. Ми побачили, як Руслан Стефанчук закликав бути єдиними і пам'ятати жертв Голокосту сьогодні з нагоди Дня пам'яті Голокосту. І взяв участь у форумі з нагоди Міжнародного дня пам'яті цієї події. Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу», з нами в студії Кабінету міністрів. І ми продовжуємо нашу розмову, зокрема, так, Лариса була запитана. Продовжуємо розмову. Ми говорили про формування територіальної оборони, про те, що з 1 січня, власне, вже закон вступив у дію про формування загонів територіальної оборони. Ну, і я наголосила на тому, що Юрій Галушкін сказав, що забезпечені зброєю, принаймні стрілецькою, боєприпасами на 100%. Ви сказали, що ви готуєтеся якісь законодавчі акти і проекти. Наскільки це перегукується з цим законом і що ще потрібно нашим загонам територіальної оборони, аби вони були вповні озброєні і готові зустріти ворога в разі чого? От якраз в контексті інформації про те, що нові якісь там надходять до нас там озброєні якісь від партнерів, за які, звісно, що за ту допомогу будь-яку ми дуже вдячні. Важливо, щоб ця допомога іноді не перетворювалося, скажімо так, на якісь непотрібні подразники, можливо, в цій ситуації. Тобто, щоб вона правильно, да, максимально там
комунікувалося, да, щоб не давати шанси комусь використовувати це там маніпулятивно і перетворювати нібито, що це якась загроза для когось є. Хоча я кажу завжди, що з боку нашого північного агресивного сусіду оці тези про те, що там якась загроза з боку України може надходити, вони виглядають доволі нелогічними, м'яко кажучи, тому що все-таки ми миролюбива країна і ніколи там не воювала там за межами, лише відстоюємо свої там територіальні інтереси і цілісність. Але якщо говорити про цю допомогу, яка надходить, то важливо, напевно, щоб ми в разі, якщо, не дай Боже, буде потреба, щоб було достатньо кому використовувати цю зброю. От і на це якраз я кажу, я спрямовую свої там зусилля як народний депутат, щоб ми реалістично сприяли і акцентовано підтримували і підвищили статус тих, які виявляють готовність або вже, або потенційно, які приходять да, і записуються сюди. Бачите, командувач сил територіальної оборони обіцяє, що до кінця січня будуть сформовані ці загони. У Києві вже, зокрема, є таких 10 батальйонів, і в інших областях також вони з'являться. Ну і ясно, що внутрішній спротив, він буде спиратися також на дані розвідки, на важливості української розвідки у протидії зовнішнім загрозам, наголосив президент Володимир Зеленський. Він провів зустріч із службовцями служби зовнішньої розвідки з нагоди їх професійного дня. Очільник держави наголосив, що вагомого значення розвідка набула, коли Україна опинилася перед низкою загроз, а отже вчасно отримана інформація про плани ворога є запорукою своєчасних та правильних рішеннях у складних ситуаціях. Президент підкреслив також роль служби зовнішньої розвідки у підготовці матеріалів з ключових безпекових питань. У супроводі переговорів у нормандському форматі, тристоронній контактній групі, питаннях Північного потоку-2, забезпеченні підтримки України з боку міжнародної спільноти. Сьогодні наша держава протистоїть вкрай небезпечним загрозам. Перш за все, це загрози суверенітету, територіальної цілісності нашої держави, єдності України. У цей вирішальний період надзвичайно важливу роль відіграє саме ефективна розвідка. Ми навчилися досить ефективно стримувати та протидіяти зовнішнім агресіям. Впевнений, настав час переходити до наступних, вже наступальних дій щодо відстоювання наших інтересів. Ви маєте цей досвід, можливості для втілення стратегії. Пане Георгію, наприкінці 2021 року ми, як представники суспільства, стикнулися з невеличким дисонансом в засобах масової інформації, тому що, з одного боку, ми бачили, як світові ЗМІ, такі як Washington Post, заявляли про те, що у американської розвідки є інформація з приводу кількості військ російських біля кордонів з Україною, натомість, з іншого боку, наприклад, там, представники РНБО, Данілов, зокрема, говорив про те, що ні, кількість ця не збільшилася, як повідомляє українська розвідка. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, в якому стані зараз українська розвідка? Що нам варто все-таки більше довіряти нашим джерелам. І тоді, до речі, була така ситуація, я пригадую, там, що коли можна було сказати, там, що і ті праві певною мірою, тому що насправді велика кількість збройних формувань російських на їхній території ближче до наших кордонів була і раніше там десь, вони там мінялися, якісь там їх ротації, ще щось. А просто в певний час наші партнери заокеанські почали на цьому дуже наголошувати. І я думаю, що я кажу, що були праві і ті, але я спираюся на дані нашої розвідки і довіряю їм. І якщо наші сказали там розвідники, що кількість там не збільшилася критично за останній період, а потім так, за якісь тиждень могли статися ті зміни, коли ми вже теж сказали, да, ви бачите, там на такі-то там, ну, на нашу думку, критичну кількість збільшилася, тому ми вже там більш занепокоєні. Хоча, знову ж таки, ну, те, що робить росіяни на своїй території, мене, ну, менше, якби, скажімо так, цікавить. Тобто мені головне, щоб вони забралися з нашої території і не заходили за кордони україно-російські. А те, що вони там проводять якісь там навчання, ще щось, ну, це
це їхня справа. Головне, щоб достатньо якісно, вчасно і правильно працювали дипломати наші, для того, щоб ми не допустили, повторюю, щоб у 21 столітті, щоб ми не говорили про загрозу повномасштабної війни, яка може перерости в Третю світову, тому що це просто неприпустимо. Тому я навіть не допускаю, я вважаю, що все-таки не втратили всі розум світові лідери, і ми все-таки будемо мати мир і в нашій країні найближчим часом. У нас Віра Костянтинова в студії Верховної Ради. В продовження все ж таки підтримки на різних рівнях. Ми от вже обговорили, що є військова допомога, зокрема і грошима, і конкретно озброєнням оборонним. Але ж є і майданчики переговорні. Ми це теж обговоримо часто-густо. До речі, от вже цього тижня стартує, 24 січня стартує парламентська асамблея Ради Європи, де буде широко представлена наша делегація. Є інші майданчики. Хтось говорить про доцільність, наприклад, того ж самого нормандського формату. Хтось ні, називається перемовник, як то Ердоган і таке інше. Ви як вважаєте взагалі? І при цьому всьому Російська Федерація ніби декларує своє бажання всюди брати участь, але перед цим зазначаючи, що навряд чи будуть певні домовленості досягнуті. На що ми можемо орієнтуватися? На які, от які можуть бути маркери найближчим часом щодо перемовного процесу? В першу чергу, дійсно, міжнародні майданчики – це хороша можливість не тільки достукатися до своїх союзників, так, але й поговорити з представниками делегацій, які там країни, які там дуже далеко від нас, і у нас, скажімо так, з об'єктивних причин контакти відбуваються не настільки часто, ніж з нашими, наприклад, європейськими партнерами. Водночас важливо розуміти, що декларативність так, позиції Російської Федерації, що начебто вони готові брати участь у будь-яких майданчиках. Наскільки мені відомо, сьогодні буквально будуть вибори президента Парламентської асамблеї Ради Європи. І пані Мезенцева, так, голова Верховної Ради України, голова парламентської делегації Верховної Ради України впере балотуватиметься. Важливо для нас, як для громадян, які оцінюють так результативність цих перемовин. В першу чергу, перша позиція. Дипломатія – це постійний процес. Тобто перемовини, які ми бачимо з вами публічні, є ще перемовини, які кулуарні. Важливо, щоб ми могли використовувати ефективно не тільки, там, наприклад, міжпарламентський вимір. Ефективно мають відпрацьовувати там класична дипломатія, ефективно мають відпрацьовуватися напрямки спільної співпраці і протидії російській там пропагандистській машині. Це все досягається, тут теж банальна формула єдності позицій, єдності бачення на закордонних аренах. З моєї точки зору, ОБСЄ, так, у нас були консультації, які, от, наприклад, на початку року американська дипломатія проводила з Росією. Були консультації, які постійно проводяться на рівні там НАТО. І важливо розуміти, що предметом розмови якраз є безпекова ситуація в Європі і як стабілізувати, як попередити розвиток, негативний розвиток подій. Що робити Україні в цих умовах? Постійна комунікація, дипломатії. Комунікація у нас є, а от стосовно цієї кулуарної дипломатії, тут немає засторог, на вашу думку? Тому що ми знаємо, що є, нібито буде оприлюднені вимоги, от, точніше, рішення по вимогах, так? Але вони не будуть оприлюднені для ЗМІ. Такі заяви теж були. Чи не буде тут? От якраз дипломатія, ефективність дипломатії якраз продиктована, мені здається, більше кулуарними перемовинами, тому що по факту, наскільки я розумію процес узгодження будь-яких заяв, особливо, якщо справа стосується таких от гравців, як Сполучені Штати Америки, будь-яке слово, воно зважується, воно оцінюється, і фінальне комюніке, яке виходить на пресу, воно абсолютно збалансоване і зважене. Водночас, якщо от говорити про російську дипломатію, стиль російської дипломатії, це стиль, я би сказала, такого наскок. Коли ти намагаєшся, ти ставиш якісь червоні лінії, ти чомусь намагаєшся змусити інші країни торгувати суверенітетом третіх країн. Ну, плюс сама риторика. І сама риторика агресивного плану. Намагаючись виправдати якісь свої геополітичні чи агресивні дії проти своїх сусідів. І це саме важливий момент. Європейські партнери це прекрасно усвідомлюють. І навіть те, про яка от риторика була там на початку, згадайте, того року, в квітні місяці, там в контексті навіть того ж Північного потоку, змінюється риторика якраз шляхом дипломатичних перемовин, тобто дипломатичних зусиль. І тут, ну, що, хто б ще не говорив, але Україна зараз прийняла навіть, мені здається, на озброєння і класичні інструменти дипломатії, і трохи, мабуть, креативні. Тому що зараз говорити треба не тільки з урядами, треба говорити зі суспільствами тих країн. Тому що уряди європейських країн, наприклад, дуже суттєво залежать від публічної позиції своїх громадян. Ну, з приводу загрозливої ситуації,
ситуації на україно-російських кордонах. Скликається засідання Ради національної безпеки і оборони. Це робить сьогодні президент Володимир Зеленський. Відповідна інформація вже з'явилася на сайті РНБО. Члени Радбезу зберуться о 17:00 у приміщенні Офісу президента. За офіційними даними, на порядку денному питання заходів із забезпечення національної безпеки від внутрішніх та зовнішніх загроз поточного стану справ економіці, енергетиці, протидії пандемії, коронавірусної хвороби тощо. За підсумками засідання секретар РНБО Олексій Данілов проведе брифінг. Пані Віро, ну бачимо ми тут такий широкий спектр питань, не лише безпекові, що стосується ситуації на кордонах, а питання ковіду, питання енергетичної безпеки, адже і сьогодні на погоджувальній нараді народні депутати обговорювали саме ці питання, оскільки ті виклики, які сьогодні стоять перед Україною. От на вашу думку, які можуть бути сьогодні ухвалені рішення? Ну, от, власне, якщо і ще й говорити про те, що буквально на днях має ще відбутися формат нормандської четвірки з радниками учасників цього формату. Наскільки мені відомо, 26 січня, здається, анонсована дата зустрічі радників голів нормандського формату. Водночас, які рішення будуть ухвалені? Ну, я сподіваюся, ті рішення, які будуть стосуватися національної безпеки і оборони, в першу чергу, я не кажу, що вони будуть там максимально публічними, тобто це така чутлива сфера, де треба з розумом підходити до оприлюднення інформації. Звісно, що стосовно оцінки ситуації з ковідом, тобто у нас, відповідно, до заяв посадовців українських, то у нас наразі є загрози наступної хвилі ковіду, то Україна має розуміти, керівництво України, в першу чергу, ступінь готовності нашої медичної системи до подолання викликів ковіду. І третій момент, скоріш за все, бажано, щоб енергетична безпека і ситуація з Північним потоком-2, ви знаєте, що у нас, у Європейського Союзу і України спливає терміни, тому що, наскільки мені відомо, Європейська комісія консультуватиметься з Україною стосовно запуску Північного потоку-2. Це ще додатковий час для того, щоб максимально юридично наблизити цей геополітичний проект до реалій європейського законодавства. Водночас ми всі розуміємо, що Російська Федерація на це не налаштована. І буде максимально сприяти тому, щоб створення тих же енергетичних шоків, підвищення цін на енергоносії в Європі, для того, щоб максимально запустити цей проект. Щодо Північного потоку наша позиція зрозуміла, і вона незмінна є, але от уже те, що дуже на 90% залежить від Німеччини, вони свою позицію вже декларують, що навряд чи будуть вставляти палець, так мовити, в колеса процесу сертифікації. І обговорюють його в контексті політично-економічної складової. Усі економічні збитки буде нести за це Кремль. От, власне, от такі заяви вже звучать сьогодні від Німеччини. Ну, мені здається, тут якраз треба фокусуватися на тому, що німецький регулятор вже виніс своє рішення, тому зараз рішення за Європейською комісією як інституцією. Тому тут якраз німецький вимір я би не розглядала дуже пристально, тому що і Російська Федерація такими діями, вона, ну, м'яко кажучи, підставляє своїх німецьких партнерів. Щодо енерго і ковід загроз, вже ж на п'ятницю буде звіт профільних міністрів, принаймні на погоджуванні про це пообіцяли, зокрема. Пропоную поговорити ще в контексті безпеки того, як наша розвідка і розвідки інших країн працюють, але вже з іншої студії, з Кабінету міністрів. Кремль після окупації планує встановити в Україні проросійського очільника, заявили у Міністерстві закордонних справ Великої Британії. Посилається на дані своєї розвідки, що наразі в Росії потенційним кандидатом розглядають колишнього українського депутата Євгена Мураєва. Ну і у відповідь Євген Мураєв заперечив такі твердження британського МЗС, запевнив, що йому заборонено в'їзд в Росію, мовляв, він не підтримує зв'язки з російською стороною та називає себе патріотом. У коментарі інформаційному агентству Reuters Мураєв заявив, що готовий захищати своє ім'я у суді, тож наразі до справи залучив адвокатів. Ну, британська розвідка у своїх заявах щодо планів Москви не сказала нічого такого, чого не знають українці. Про таке заявив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. У коментарі журналістам він зазначив, що ще у 2014 році керівництво Росії використало у своїх інтересах частину політичних і громадських діячів для постійної атаки на українське суспільство зсередини. Більше того, назвав відверто дивними коментарі самого Мураєва про російські санкції проти нього. Припускає, що насправді Мураєв без дозволу конкурував з Медведчуком за можливість просувати інтереси Росії. Яка ж ситуація наразі між Мураєвим і Кремлем, має з'ясувати правоохоронці, наголосив Подоляк.
Ну, а ми можемо повернутися сюди до студії і з'ясувати це з Георгієм Мазурашу. Пане Георгію, от вчора розірвало інформаційне поле ця інформація про вірогідного ставленика Кремля. Знаєте, по-різному можна до неї ставитися, тим більше, що сам винуватець, так би мовити, цієї події відхрещується. Реакція президента нам відома. Власне, якою має бути реакція і українців, і офіційної влади на такі от заяви? Трішечки до тої теми, яка обговорювалася, де я не мав можливість сказати, щодо, наприклад, «Північного потоку-2». Я думаю, що якби наші партнери, європейські, світові, щиро хотіли і збиралися допомогти нам припинити кровопролиття і встановити мир в країні, тиснучи економічно, наприклад, на нашого агресивного північного сусіда Росію, я думаю, що не було б жодного потоку навколо України. А зараз вже говорити про це немає сенсу. І там прозвучало дуже важливі теми, гострі сьогодення про коронавірус, там про енергетичну безпеку і про безпеку взагалі, там, тому що в контексті цих заяв про можливу ескалацію, то я хочу сказати, що важливо, щоб ми в контексті ковіду, наприклад, теж реалістично підійшли і дали реальну альтернативу громадянам і не примушували їх навіть побічно, або не прямо, не примушували їх до вакцинації. І це дасть навпаки позитивний ефект. Тобто у нас більше людей будуть вакцинуватися, якщо дати реальну альтернативу, щоб вони розписалися, що вони беруть на себе відповідальність і можуть йти куди завгодно. Тим більше, що вакцинація нас не убезпечує від того, щоб ми заражалися і передавали іншим, скажімо так. І в плані енергетичному теж важливо, щоб ми реалістично говорили, там скільки у нас чого, яких запасів є, щоб не було, що на кожній, вибачте, лавочці біля будинків, у нас буквально 15 секунд. Розказують, скільки у нас є, виявляється, газу і вугілля. З приводу оцих заяв навколо Мураєва, я теж не думаю, що нам варто якісь чутки обговорювати, тобто ми можемо і без розвідки Британії бачити Євгена Мураєва в ефірах, бачити його риторику, робити висновки, там наскільки вона там патріотична чи десь, можливо, не надто патріотична. Знаєте, робити риторику в ефірах – це одне, а от заяви з боку ворога – це ж інше. Тобто я не думаю, що я не розцінюю це як серйозна інформація, тому що це це хтось розказує про те, що нібито Мураєв збирається. Яким чином? Це для мене щось на рівні якоїсь там фентезі. Я не розумію, навіщо це фантазувати. А з ним у нас достатньо спецслужб і так далі, які можуть самі розібратися, наскільки він там є потенційно, несе якусь загрозу для нашої країни в контексті тих заяв. Тобто ви вважаєтеся, що не варто ставитися серйозно до такої інформації? Так, я вважаю, що не варто ставити. Я маю на увазі до самої інформації від західних, скажімо так, партнерів. Я вважаю, що у нас достатньо своїх сил і підрозділів спеціальних, які можуть дати потрібні сигнали, якщо в разі, якщо раптом є така загроза. Ира Константинова, гостею є Верховної Ради. Що ви думаєте з цього приводу? Адже ж заява була, власне, за даними британської розвідки. Так, чи варто довіряти, чи ні? Дуже швидко. Ви знаєте, чи довіряти, чи не довіряти, кожен має для себе з'ясувати, але мені здається, якраз в цьому випадку треба, щоб внутрішні там правоохоронні відповідні структури відпрацювали цей кейс, якщо є і реальні підстави. Водночас я не спеціаліст правоохоронної діяльності, і, можливо, це краще адресувати відповідного комітету. На цім слові. Дякую. Іра Константинова, експерт з міжнародних відносин. У паралельній студії був Георгій Мазурашу, народний депутат України. Ну і просто зараз новини на телеканалі.